Стація перша. Пилат засуджує Ісуса на хресну смерть. Люди! Ісусе, тебе засуджують на муки. Ти невинний, тебе несправедливо звинувачують. Однак, будучи невинним і знаючи, коли, як і де помреш, ти відважно приймаєш свою долю. І в моєму житті є такі хвилини, коли я мушу прийняти ту дорогу, що стелиться передо мною. Це може бути самотність після втрати дорогої мені особи, або тривожне очікування тяжкої операції, або якесь рішення, що змінить хід мого життя. Існують певні хвилини, коли мені доводиться прийняти життя таким, яким воно є в дійсності. Цілковито й довірливо віддатись у твої руки та йти вперед, щоб вчинити життя кращим для себе і для інших. Так зробив Ти, Господи, і я буду так робити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ви хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визви нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословена від лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Show. Sure.